Бог не відповідає? Роздуми до Слова Божого на понеділок 3-го тижня Адвента. Того часу, коли Ісус увійшов у храм, до Нього, як Він навчав, підійшли первосвященники та старші народу і запитали: «Якою владою ти це робиш? І хто тобі дав цю владу?» У відповідь Ісус сказав їм: «Задам і я вам одне запитання. Якщо на нього відповісте мені, то і я вам скажу, якою владою я це чиню. Хрещення Йоаннове звідки було? З неба чи від людей?» Вони ж роздумували між собою: «Якщо скажемо з неба, він відкаже нам, то чому ви не повірили йому? Якщо ж скажемо від людей, то боїмося народу, бо всі вважають Йоанна за пророка». Тож у відповідь вони Ісусові сказали: «Не знаємо». Тоді й Він мовив до них: «І я не скажу вам, якою владою я це чиню». В діалозі Ісуса з первосвящениками і старшими народу натрапляємо на ситуацію, коли Ісус не захотів відповісти на запитання. Лідери вибраного народу звертаються з питанням: «Якою владою ти це чиниш?», а отримують зустрічне запитання: «Йоаннове хрещення звідки було? З неба чи від людей?» Насправді це запитання викрило правдиві наміри первосвящеників і старших, у яких їм було соромно зізнатися. Тому вони залишилися також без відповіді. Не був клопотом той факт, що вони не знали, звідки було хрещення Йоаннове. Проблема полягала в тому, що їх зовсім не цікавив той факт, і спроби щось відповісти були залежні від їхньої вигоди. Якщо ми скажемо з неба, то він скаже нам: «Чого ж тоді ви не увірували в нього?» А скажемо, що від людей, страхаємося народу, всі бо Йоанна вважають за пророка. Бог не відкриє тобі свого серця в Біблії, якщо будеш ним маніпулювати. Приховувати справжні наміри, ніж ті, які ти озвучуєш. Господь не пролє свого світла, коли будеш використовувати Боже Слово, щоб підтвердити власну волю, довести якісь власні аргументи. Є текст в Євангеліях, де Ісус взагалі вже нічого не відповідає. Поставлено Ісуса перед правителем, а правитель спитав його: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Та коли первосвященики і старші його обвинувачували, він не відповідав нічого. Тоді Пилат каже до нього: «Хіба не чуєш усього, скільки то свідкують на тебе?» А він не відповів йому ані на одне слово, так що правитель вельми дивувався. Ісус нічого не відповів тим, хто його обвинувачував. Не сказав жодного слова. Якщо читаєш Святе Письмо і не бачиш жодного слова, то задумайся на хвилинку, чи ти не обвинувачуєш Бога, чи ти не маєш до Нього претензій щодо власного життя. Такі осудження заважають приймати Слово Бога, розуміти Писання. В Книзі Мудрості читаємо дуже важливі слова: «Полюбіть справедливість, ви, що правите землею. Роздумуйте про Господа в правоті й у простоті серця шукайте Його. Його знаходять ті, що Його не спокушають, і Він являється тим, що Йому не споневіряються». Щирість Бога спонукає нашу щирість, і навпаки. Наша відвертість перед Богом спричиняє Його відвертість до нас у Слові Божому.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.